Усім привіт, мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Прийшла я в магазин з фіксованими цінами і тут така система, що оновлення товару відбувається раз на сезон. Це сезон у нас уже осінь-зима, тому і речі будуть теплі. Перша моя знахідка – це светрик гольф такого яскравого рожевого кольору від бренду Mark & Spencer, розмір 20 і це 100% вовна натуральна тканина. Його ціна 160 гривень і зовсім невисока ціна, як для такої якості светра. Отже, буду приміряти. Ось так він виглядає. Мені здається, його неправильно попрали, оскільки розмір, як ви пам'ятаєте, вказаний 20, а на мені він зовсім не висить, а доволі так от просто вільно спадає. Мені подобається, але у мене дуже схожий є. Правда, трішечки довший, і він теж іде гольфом. Я купила собі минулого року, теж на секонд-хенді. І там трішки кращий склад, там вовна поєднана з кашеміром. Класна знахідка, але я почала його детально оглядати. На перший погляд не помітила, але він має дефект. Ось тут має дірочку. І вона, як ви бачите, не по шву, і досить така от велика. Знайшла ще ось таку от сумку для документів. Спочатку подумала, що вона шкіряна і вже хотіла її купляти. Взяла навіть собою вже примірочну, щоб добре роздивитися. Ось бачите, тут усе розділено для паспортів, для квитків, для інших документів. Дуже зручно, хто їздить в подорожі, усе можна скласти і отак от тримати в одному місці. Але якщо всередині ось ці от переділки, вони шкіряні, то сама сумочка, вона не є шкіряною. Її ціна, як ви бачите, всього-навсього 50 гривень. І ось тут по краях я почала роздивлятися, і видно, що це шкірзамінник. Наступна моя знахідка – це джемпер красивого блакитного кольору. Його ціна 240 гривень. Це майже 10 доларів, і вказано, що це 100% кашемір. Бренд мені невідомий – Back Scotland, але якщо це кашемірова річ, вона не може бути дешевою. Дуже люблю светра на зиму, власне, кашемірові. Светр в дрібненький рубчик, має V-подібний виріз, об'ємні рукавчики, і сам він такий доволі об'ємний, мені це подобається, я таке люблю. Має невеликі ковтунці, але я думаю, їх можна дуже легко почистити, можливо, вони навіть при прині просто розправляться, і я думаю, він просто ідеальний. Дуже красивий, не банальний у нього колір. Я дуже люблю блакитний, він дуже красиво виглядає з джинсами, і світлими, і темними. Однозначно його купляю. Сьогодні мені пощастило на кашемір, оскільки це фактично день обнови, і наступна моя знахідка – теж светерок з кашеміру. Знайшла його на чоловічому відділі. Це бренд Mark & Spencer, лінійка їхня автограф. Розмір XL, дуже красивий, тут насичений червоний колір, і це 100% кашемір. Ось так він виглядає на мені. Мені не дуже подобається, оскільки, ви бачите, плечі надто завеликі. І рукава в светрі некрасиво висять, такі от вони скомкані. Ну, буває, що ніби річ дуже якісна. І дуже красивий колір, але вдягаєш, і вона тобі зовсім не підходить, не пасує. Це не дивно, не всі чоловічі речі красиво лягають на жіночу фігуру. Хоча в мене багато речей є саме чоловічих, особливо светрів. Як я вже колись розповідала, саме на чоловічому відділі светра переважно з натуральних, дуже якісних тканин. Там можна часто знайти і кашемірові, і вовняні светра. А це моя уже наступна знахідка від Calvin Klein. Це худі теж яскравого червоного кольору. Бірочки тут не знайшла. Ну, але очевидно, що це котонова річ, але вона дитяча. Взяла просто вам показати. Ось така от в ідеальному стані. І ціна доволі символічна. Всього-навсього 170 гривень. Ось таке от худі. Подумаю, можливо, візьму для дочки. І ще одна дитяча річ. Теж така от спортивна кофта від спортивного бренду Puma. Його ціна 120 гривень. Ось так виглядає худі, кінгурушка. Щоправда, білий колір дуже маркий. Не знаю, ще подумаю, купляти чи не купляти. Оскільки ну, для дітей не дуже практична річ. Дуже буде часто мазатися. Ще раз дивлюсь його бірку, і тут 80% котон, 20% поліестер. Непоганий склад, і бачите, вона така от досить тепла, якраз на осінь. І ще одна спортивна кофточка, теж вона дитяча, в
вказано, так, маленький смол розмір від бренду Champion, теж хороший бренд, але от тут уже ціна трішки кусається. 230 гривень, як для секонд-хенду, трішки дороговато, окрім того, роздивилася, цей напис Champion, він є потрісканий. А так, дуже красивий колір, тут світло-рожевий, якраз дівчачий, і сама кофточка просто в ідеально новому стані. Ну, але от бачите, самі буковки, видно, що вони потріскані і понищені. Наступна моя знахідка – це вже дорослий худі від бренду Tom Tailor, розмір XL. Ціна 260 гривень, це якраз 10 доларів. Ось такі от бірки нові. Якраз по бірках можна приділяти, наскільки нова річ. Якщо вони запрані, то очевидно, що річ довго носили. Склад тканини тут 80% котон, 20% поліестер. І ось так худі виглядає на мені. В принципі, мені подобається. Була б у нього ціна трішки меншою, однозначно я б його купила. А так, от не знаю, чи потрібно мені ще одне худі в мою колекцію. У мене вже три є, в тому числі і сірого кольору. Хоча тут справа все-таки, мабуть, в ціні, адже худі ніколи зайвим не буде. Якщо не на вулицю, то по хаті можна його завжди носити, особливо взимку дуже зручно. Наступна моя знахідка – пальто. Як для пальто, ціна символічна – 240 гривень, навіть менше, ніж вартість худі. Тут дуже хороший склад – 70% вовна, 10% кашеміра, 20% нейлон. Подобається мені його склад, і ось так виглядає пальто на мені. На відео виглядає доволі непогано, але от вживу мені воно все-таки не дуже сподобалося. Виглядало якось трішечки по-старомодному, і я його вирішила не брати. Напишіть в коментарях свою думку, подобається чи не подобається вам таке пальто. Мені здається, можна знайти і краще, але можливо я зробила і помилку, що його не купила, оскільки воно непогане за таку ціну і такої якості, звичайно, треба ще пошукати пальто. І знайшла ще ось такі от нові колготи, одні дитячі якраз на Хеллоуін і дорослі на мене. Ціна 45 гривень і бренд Calzedonia, дуже хороші італійські колготки. Колір мока однозначно купляю. І ще вам хочу показати взуття, подивіться, що мені вдалося знайти. Кросовки від Dolce & Gabbana. Вони такі от прям ретро, усі брендовані, і от тут стілька у них брендована, і на підошві вони брендовані, і ціна просто смішна, 280 гривень, трішечки більше 10 доларів. Щоправда, вони не в ідеальному стані, вони, по-перше, мають жовту підошву, я не дуже вмію з цим справлятися, ні зубною пастою, ні різними там засобами миючими, вона мені не вдається відбілювати, і от ззаді мають такі от зачоси чорні. Тому я їх вирішила не брати, про що потім пошкодувала. Ще були ось такі шкіряні кросівки на високій танкетці, красивого такого світло-сірого кольору. Ціна теж невисока, 220 гривень. Дуже багато привезли спортивного взуття, усе в непоганому, хорошому стані. Зокрема, ось такі от джаукси, вони нові, шкіряні повністю. Теж мені нагадують ретро, але знаю, що це зараз стає актуальним. І ціна тут, відповідно, 420 гривень. Непогані кросівки, дихаючу підошву мають, але щось мені вони не до душі, тому вирішила їх не брати. Ось бачите, навіть бірочка є, тобто вони повністю нові. Дуже-дуже багато хороших знахідок, це не дивно, оскільки це день обнови, нагадую. І знайшла ще ось такі от черевики від бренду Bench, теж хороший бренд, має таке одне натуральне хутро, але самі по собі вони пожовтіли, 180 гривень, відповідно, що і до їхнього стану, і ціна невисока. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. І до нових зустрічей!